Волонтери організували розважальну програму для поранених солдат поза стінами воєнного шпиталю. Вивезли на щорічну екскурсію «Ніч у музеї». Допомогти на прохання волонтерів зголосилися активісти громадської організації «Самопоміч». Для того, щоб не так їм було скучно виздоравлювати, для того, щоб у них змінилась картинка, щоб вони змогли бачити щось, крім больничних коїв. Організація «Самопоміч», ми як організація «Самопоміч» согласились, звісно ж, на таку допомогу. Дніпропетровщина – лідер по прийому кількості ранених бійців із зони АТО. І ми вважаємо, що Дніпропетровщина має допомагати бійцям виздоравлювати. Вони роблять таку важливу роботу для нас, вони захищають наші границі, вони захищають нашу мирну життя, вони дозволяють нам жити нашою звичайною життю так, як ми цього хочемо. Подібні екскурсії для колективу історичного музею вже давно стали гарною традицією. Таким чином вони також намагаються підтримати українських військових. Як тільки почались ці сумні події, ми почали запрошувати до нас на ніч бійців. Сьогодні у нас присутня і Національна гвардія, яка нам допомагає. Дуже приємно, що сьогодні дуже багато волонтерів беруть участь в нашій ночі музеїв. Це досить важливий напрям у діяльності музею, коли навколо нього об'єднуються люди різних спеціальностей, але всі вони бажають допомогти і бути безпосереднім учасником цих подій. На бажаних гостей чекала цікава ніч у музеї. Скіфи, шамани, козаки, тематичні акторські постанови, музика та танці. Кожна зала музею – це окрема епоха, що дає нагоду відвідувачам поринути в певні історичні періоди. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути, і буде про що розповісти побратимам на фронті, каже один із солдатів, дякуючи організаторам. Огромна благодарність волонтерам. Якщо б не волонтери, нам би було дуже плохо. Всім допомагаємо. Не скучать, не голодать не дають. Недавно ми їздили в кінотеатр «Правда», тепер нас сюди привезли. Спасибо їм велике, звісно. Впечатлення просто у всіх ребят от море. «Самопоміч» і надалі буде допомагати волонтерам та бійцям. Ірина Салій, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.